Сьогодні в нас у Верховній Раді України першим стоїть блок питань національної безпеки і оборони. І дуже важливо, що Укроборонпром не просто бере участь в засіданні нашої сесії, а й ми наш дворик Верховної Ради, який ми цивілізовуємо. В дворику представлені новітні розробки української техніки, наголошую, техніки вже українського виробництва. І Укроборонпром на сьогодні вже зареєстрував і подав Верховну Раду 14 законопроєктів, які дають можливість їм розвинути галузь і напрям, зокрема створення спільних підприємств з науковими установами і співпраці з науковими установами для спільних наукових розробок. І для Верховної Ради це було і є, залишається пріоритетом. Я коли відкривав сесію Верховної Ради України, я зазначив, що ми перш за все парламент воюючої країни. І для нас питання безпеки є пріоритетним і найважливішим. І тому в проєкті бюджету, який ми будемо розглядати в четвер, передбачено 5% ВВП на безпеку і оборону. Це 129 мільярдів. І зовсім недавно, коли ми робили зміни до бюджету, ми на 7 мільярдів збільшили фінансування, власне, оборонного бюджету. І ми бачимо результат, власне, цієї спільної роботи і держави, і Укроборонпрому. Особливо хотів би відзначити БТР дистанційного управління «Фантом», який є унікальним прикладом зброї сучасної війни, гібридної війни, який може дистанційно управлятись на віддалі 5 кілометрів, але й радіус його дії 20 кілометрів, який може не тільки виконувати бойові завдання, а вивозити поранених з поля бою, підвозити боєприпаси з дистанційним управлінням, наголошую. Бо для нас залишається головним пріоритетом – це є безпека і життя наших воїнів, наших солдат. І ця нова технологія унікальна не тільки для України, а унікальна для світу. Вона, власне, і дає змогу берегти життя наших воїнів, виконуючи бойові завдання. Я хотів би і подякувати керівнику Укроборонпрому, і я запевнив його, що Верховна Рада України буде всіма силами, всіма зусиллями підтримувати нашу армію, нашу оборону в цій війні, тому що ми розуміємо, що це є наш головний союзник і головний гарант нашої безпеки і перемоги. І з вашого дозволу кілька слів для керівника. Я хочу в першу чергу сказати слово благодарності, Андрій Леонідович, лично вам. Спасибо за ініціативу такого нестандартного формату. Ми на сьогоднішній день, оборонна промисловість ініціює внесение в стенах Верховной Рады целого ряда законопроектов, которые направлены на развитие оборонной промышленности, на развитие ее потенциала и возможностей. И вот сегодня, по приглашению главы Верховной Рады, сегодня мы здесь. Мы сегодня здесь вместе с большинством руководителей предприятия Укроборонпрома для того, чтобы ответить на любые вопросы, которые могут возникнуть у парламентариев, собственно говоря, целесообразность принятия этого закона. Любые тенденционные вопросы можно здесь, они получат действительно с первоисточников. Ведь на сегодняшний день вот та информационная составляющая, которая вокруг очень многих наших проектов, вокруг Министерства обороны, вокруг Укроборонпрома, она всегда толкуется действительно неоднозначно. Мы здесь для того, чтобы эти законы были поддержаны, для того, чтобы все вопросы, которые есть у наших парламентариев, получили здесь живые ответы на все, что беспокоит. Дякую дуже вам, вам успіху і гарантую вам підтримку від Верховної Ради України. Дякую дуже вам. Ініціатив, багато дискусій, кожна з них буде проходити передбачений регламентом формат. І яка з тих ініціатив отримає підтримку, це вже буде залежати в великій мірі від роботи комітету і від рішення Погоджувальної Ради. Шановні колеги, теж хотів вам повідомити, що я свого часу виступив з ініціативою, як ви пригадуєте, спільного звернення трьох парламентів України, Польщі і Литви з приводу подій, які відбулись на наших землях з початком Другої світової війни. Для нас є важливим, щоб напруга, яка виникла між Польщею і Україною влітку цього року, була знята і щоб всі історичні інсинуації були відкинуті. Власне, цій заяві ми передбачаємо вказати, хто був винуватцем тієї трагедії, яка сталася на наших землях. А винуватцями були
Російська імперія, німецький нацизм, які розпочали Другу світову війну. І хочу вас повідомити, що завтра, в середу, відбудеться одночасне засідання трьох комітетів парламенту України, Польщі і Литви, а в четвер я буду ініціювати винесення на український парламент наше засідання відповідної заяви, яка відбудеться синхронно з прийняттям відповідної заяви і в парламенті Польщі, і в парламенті Литви, в якій буде спільно зазначено, хто був винуватцем трагедії на наших землях в середині минулого століття, і зазначено, що російський імперіалізм і на сьогодні продовжує ту ж саму імперську політику, яку проводив в попередньому столітті. Це буде досить унікальна річ, коли три парламенти одночасно дадуть не просто оцінку спільній історії, а й дадуть оцінку теперішнім діям російського імперіалізму. І я вас закликаю дуже активно висвітлити цю подію, бо вона буде досить унікальною для українського парламенту і для наших сусідів Литви і Польщі, і для всього центрально-східноєвропейського простору. А ви бачили фільм «Волинь» Смажовського, прем'єра була 7 жовтня, і перенесли в Україні, ну, власне, вони подавали прокатами. Що ви думаєте про це? Я читав рецензії на цей фільм, безпосередньо його бачити я не міг, але мав багато розмов з того приводу з керівниками польської держави. І я просив їх, щоб вони не давали жодних оцінок, бо поки це є просто фільм, його можна трактувати як мистецьку дію певного режисера. Але якщо будуть керівники Польщі давати офіційну оцінку, це вже може виглядати для України як позиція держави. І в даному випадку я налаштований на те, щоб не дозволити розпалювати конфлікт між Україною і Польщею. І всі провокаційні дії, які спрямовані на те, ми повинні відсікати. Бо на нашому головному фронті проти російського імперіалізму, проти російської агресії, ми повинні стояти плече до плеча з нашими сусідними державами, як це було і під час Майдану. І я сподіваюся, що ми не дозволимо розпалити конфлікт між нашими державами. І цією заявою ми ще раз підкреслимо спільність єдиного антипутінського фронту. Як ви думаєте, чи варто зняти гриф цілком таємно? Очевидно, що це питання треба проговорювати в колі спеціалістів. Як колишній секретар Ради національної безпеки і оборони, я глибоко переконаний, що є певні сфери, які повинні перебувати під грифом таємно, тому що в умовах гібридної війни інформація є не меншою зброєю, аніж безпосередня зброя. Але щодо безпосередньо цього питання, ну, очевидно, це мають пройти дискусії спеціалістів. Зокрема, наші новітні розробки, як і «Фантом», я впевнений, що вони повинні перебувати під грифом таємності, бо викрадення або знімання інформації про новітнє українське озброєння може допомогти противникові і може допомогти ворогові. Пане Андрію, шановні колеги, нормандський формат, будь ласка, чи вдалося домовитись, коли конкретно все відбувається? Ви знаєте, що з того приводу йдуть ще дискусії, і, очевидно, тим питанням опікується безпосередньо президент України, і він буде давати з цього приводу інформацію.